Такого ми з вами ще точно не готували. Всім привіт! Сьогодні буду варити клейстер і клеїти на нього редис. Зараз заняття з рослинами мене дуже розслабляє і заспокоює, тому якщо і вам згодиться, буду дуже вдячна за лайки. Для початку столову ложку з гіркою борошна всипаю в кастрюльку і додаю десь третину від загальної кількості води. Все добре перемішую, щоб не було жодних грудочок, і додаю залишок води. Ставлю на вогонь середній і, постійно помішуючи, уварюю до закипання. Виходить ось така приємна м'яка гладка суміш, яку треба викласти в якусь ємність, щоб вона вистигла. Накриваю плівкою в контакт, щоб не завітрювалось, і хай вистигає. Тим часом, поки вистигає клейстер, звичайний м'який простий папір, десь приблизно метровий в довжину, складаю і нарізаю ось так на три полоски. Ці полоски треба скласти ще навпіл, щоб потім зручно було склеювати, і розгортаю їх. Клейстер вже ледь теплий, якщо він у вас занадто густий, додайте до нього трішки води, регулюйте так, щоб вам було зручно. Звичайною кісточкою змащую або середину, або одну половинку туалетного паперу. Кісточка волога, тому до неї прекрасно пристає насіннячко, і з цим справиться навіть дитина. Таким чином можна клеїти і буряки, і моркву, і все, що вам заманеться. Потім просто треба буде розкласти ці смужки у грядку. І все. І у вас буде рівномірно посаджені ваші насіннячка. Обов'язково спробуйте. Це дуже просто, дуже швидко і дуже полегшує вам життя. А з вами, як завжди, був Кекс. Друзі, до нових зустрічей. Па-па!